Запеклі бої під Соледаром не вщухають. Авіація та артилерія працюють тут цілодобово. Саме місто та навколишні села рашисти буквально рівняють із землею. Місцеві жителі в розпачі, адже куди і коли прилетить наступного разу, ніхто не знає. Проїдьте далі, подивіться. На кожній вулиці. Та в основному ночі. Вночі в основному, так? Да. Ну, останній раз було. А проїхатись місцевими ґрунтовими дорогами – ще те завдання. Через постійні дощі шляхи просто розкисли. На слизькій багнюці пан Віктор чимдуж намагається втримати кермо свого повнопривідного пікапа. Каже, застрягнути тут – це вірна смерть, адже росіяни накривають кожен метр. Розбиті села цьому – зайвий доказ. Зараз просто нищать. Просто нищать це село. Тут нікого вже немає. Цілодобово. Та й ми теж не змовкаємо. Хоча умови роботи нашої артилерії вскладнились. На позиціях теж суцільне болото. Ось так, сковзаючись на багнюці, розрахунок старенької гаубиці Д-30 швидко намагається дістатись до гармати. Рашисти пішли на черговий штурм Соледару, і в такі хвилини від спритності артилеристів залежить життя наших піхотинців. Добре, вогонь! Постріл! Відпрацювавши, хлопці так само по багнюці біжать в укриття. Для російської артилерії наші гармаші ціль пріоритетна. Навідниковий із позивним малий, трохи за 20. Але за мірками нещадної війни він вже досвідчений воїн. На передовій він з самого початку вторгнення, тому про свою пекельну роботу розповідає абсолютно спокійно. Дають ціль, ми стріляємо, дізнаємося, потім вже попали по цілі. Тільки до чого, тому подобне. Колона. Танк, колона, піхота. Це все. Військові не приховують, на цьому напрямку російська артилерія переважає за кількістю, хоча геть не за якістю. Хлопцям важко не тільки через погодні умови, а й через брак снарядів. 120-мм боєприпаси і досі справжній дефіцит. В боєкомплекті цієї гармати суцільний вінегрет. Снаряди чеські, румунські і навіть німецькі. Наприклад, цей Full Church, я навіть не можу сказати, бо тому що це, скоріше всього, якийсь німецький. 22-го року виробництва. Вінегрет так. Але дякувати Богу, що ми маємо ще на даний час боронити нашу країну. І боронять хлопці її справно. Попри перевагу у піхоті та артилерії за понад 4 місяці безперервних штурмів, московитам на цьому напрямку так і не вдалося суттєво просунутись уперед. Станіслав Кухачук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.